Великі аденоїди та збільшені піднебінні мигдалики створювали для дівчинки чимало клопотів. Вона не могла добре дихати та чути. Часто не дихала носом, в неї були отіти часті, не дочувала, і тому потрібно було те, що заважає прохідністю слухових труб, забрати. Якби ж мама вчасно не помітила проблеми, тоді у Соломійки могли виникнути набагато більші. У цієї дитини вже були проблеми, в неї були часті отити, в неї була рідина в обох вухах, тобто вона не дочуває вже хронічно. От, потім воно би можливо би було рубцево-адгезивний отит, відкритий рот – це неправильний прикус, це неправильний розвиток щелепи. Тобто якби це би призвело не до дуже хороших наслідків для дитини. Поки триває операція, у палаті на донечку чекають батьки та братик Соломійки. Батько розповідає, що клініку «Діамет» їм порекомендували друзі, а тому не хвилюється і повністю довірився лікарям. Взагалі спокійно, тому що ми довірили у лікару, але саме головне – ми довіримо у Богу. Ми молимося і наших друзів тут, в Ужгороді, моляться за нашу дочку, ми всі віримо, що вона дійсно у Божих руках. Тим паче, що операцію проводять за допомогою радіочастотного аблятора. Прилад на сьогодні вважають одним з кращих електрохірургічних маніпуляторів. Чому? А от тому. Під час операції нема кровотечі, рубців, швидка реабілітація. У Європі таким методом оперують давно, на Закарпатті – нині вперше. І зараз поки що «Діамет» – єдина клініка, де впровадили цю технологію. То старі часи, коли робилося під місцевим знеболенням, потім ми перейшли на загальне знеболення, у дітей обов'язково тепер йде. А це, мені кажеться, на мій погляд, найбільш приємніший для дітей. Практично ми можемо зробити цю операцію, але деяких видів нам потребує пару таких апаратури. До прикладу, тільки в Словаччині оперують радіочастотним аблятором вже майже 15 років. Один з лікарів країни приїхав до Ужгорода брати участь в операції та ділиться своїм досвідом. Каже, сподівається на довготривалу співпрацю. У Пряшеві ми почали впровадити такі операції ще у 2004 році. В Ужгороді я проваджу таку операцію вперше. Ми започаткували спільний проект з клінікою. Окрім того, прилад, з яким ми працювали сьогодні, це сучасний апарат, за допомогою якого можна проводити втручання на носові перегородки та пацієнтам, які страждають на хрупіння. Тож і розпочали цей проект з планами проводити настільки високого рівня хірургічні втручання. Проєкт започаткований «Діамет» словацькими лікарями та Закарпатською дитячою обласною лікарнею. Як пояснюють медики, діток з такими ж проблемами, як у нашої Соломійки, немало. Додають, зайвого в організмі нема. Та коли тканини перестають виконувати свої функції і навпаки створюють проблеми, варто діяти. А тому видалення аденоїдів та мигдаликів – це єдина із найбільш частих операцій в лор-практиці дітей. Наші колеги вперше в Словацькій Республіці, вони мають відповідний досвід. По-друге, це є дороговартісна апаратура. По-третє, потрібно мати кваліфікованих спеціалістів. І якщо це все сумістити, то якраз наша лікарня «Діамет» і колеги з Словаччини дають можливість комплексно проводити цю роботу вже без якоїсь додаткової особливої підготовки. Нині на лікарів чекають ще 5 операцій уже за новими методами, і не лише для дітей. Це означає, що спектр діагностико-лікувальних можливостей клініки стає ще більшим та дає можливість громадськості отримувати насправді якісні медичні послуги. Ми впроваджуємо ще одну нову операцію, яка не виконувалася – це лікування, мінівазивне лікування храпу. Дуже велика соціальна проблема – храп. І сьогодні вже перша операція буде виконана у чоловіка 48 років, він вже готовий. І безперечно, що це буде ще один з напрямків, яким буде займатися клініка «Діамет». Тим, хто хоче отримати консультацію у одного з кращих хірургів лорів Східної Європи, який також раз на місяць буде проводити операції та загалом отримати послуги у клініці високого рівня, варто звертатися до «Діамет», кажуть лікарі.